Hello, my dear 8th graders. I'm so glad to see you again. Unit 4, Listening to Music, Lessons 5 to 6, Musical Instruments. Сьогодні говоримо про музичні інструменти. Працюємо на сторінках 96, 97, 98 і 99 сторінці нашого підручника. Розглядатимемо сьогодні ще модальні дієслова. Тема не складна. Вимагає просто запам'ятати, як перекладається кожна з цих дієслів і в якому випадку використовується. Давайте згадаємо про те, що ми вчили на минулому уроці. Окей, work in pairs, read and choose the correct item to complete the sentences. Ну, щоб бути толерантною, не буду перекладати сьогодні. Добре, деякі слова, вирази. Гаразд. І так, task one. Jazz started among. Отже, звідки походить джаз? Slaves from West Africa, farmers from Ireland, painters from Cuba. So, ну, slaves from West Africa. Okay? Without translation. Next. A popular type of music in which the words are spoken, not sung, is called. Ну, популярний вид музики, в якому слова проговорюються, а не співаються. Rap music. The music of Bach, Beethoven and Mozart is called classical music. Музика Баха, Бетховена, Моцарта називається класичною музикою. Traditional music played by the ordinary people is called folk music, maybe. Традиційна музика. Це народна музика. The traditional black American music is called. Many of these songs are about how difficult life is. Blues. Це блюз. Мелодія про пісні про те, наскільки важке життя. The Beatles invented new style of music called beat. Окей. Task 2. Work in pairs. Усне завдання. Take turns to ask and answer the questions. Add information. І так, when do you listen to music? So, I listen to music almost every day. Я слухаю музику майже кожного дня. What's your favorite kind of music? Який тебе улюблений вид музики? I love rap. I have 20 rap CDs. What about you? Ну, зараз же CD немає. Все як динозаври, вони вже вимерли. У мене 20 CD-дисків. Так, десь валяються. Вибачте. Так, I love all kinds of music. Я люблю усі види музики. Rap, jazz, rock, classical and folk music. Окей. Останнє питання також необхідно поставити своєму товаришеві. So, can you play any musical instrument? Чи вмієш ти грати на будь-якому музичному інструменті? If so, which one? Якщо вмієш, то на якому? Окей, поставте ці питання один одному, дайте відповідь. Переходимо до третьої вправи, сторінка 97. Listen and repeat the names of the musical instruments. Окей. Ну, будемо зараз знаходити правильну вимову, звичайно, цих інструментів. A guitar ми знаємо, так, a violin відома для нас, a drum, a piano, a xylophone, bagpipes, saxophone. Усі інші потребують ще раз повторити їх вимову. Ну, кобза – наш інструмент, кобза. Далі, a double bass – подвійний бас. A guitar – гітара. A cello – cello. Віолончель. A saxophone, saxophone, a flute, flute, flauta, a French horn, увага, перекладається як валторна, валторна, bagpipes, bagpipes, національна, до речі, волинка, так, волинка, національний музичний інструмент Шотландії, a bandura, наш національний інструмент, an accordion, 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 аккордеон, a xylophone, літера X читається як Z, вимовляється, a xylophone, ксилофон, a drum, барабан, a piano, піаніно, an organ, орган. Okay, well done. Кобза, double bass, a cello, a guitar, a flute, a French horn, a saxophone, bagpipes, a violin, an accordion, a bandura, a xylophone, a drum, a piano, an organ. Okay, look at the pictures again.
write the names of the instruments under the correct headings. І так, у нас є різні види інструментів. Ми, звичайно, в цьому не спеціалісти, але ми спробуємо. So, у нас є stringed instruments. Instruments that have strings. Логічно. Діти, stringed instruments перекладаються як струнні інструменти. Розшифровуються як інструменти, які мають струни. String instruments – instruments that have strings. Давайте з вами подивимося, а ну швидше, де у нас є струни, в яких інструментах. Я буду ставити літеру S, так, як string instrument. Біля кобзи. A guitar. A double bass. A cello. A violin. A bandura. Здається, все. Далі дивимося. A wind instruments. Instruments that we blow. Духові інструменти, увага, духові, не вітряні. Духові інструменти. Інструменти, в які ми дуємо дослівно. Подивимося wind instruments. І так, які з них у нас? A flute. A French horn. A saxophone, bagpipes, wind instruments. Next, percussion instruments. Percussion instruments. Instruments that we hit. Ударні інструменти. Ударні інструменти, в які ми б'ємо дослівно. Okay, let's find percussion instruments. So, percussion instruments are xylophone, drum. Ну, все. Окей, ну і на останнє keyboard instruments. Instruments that have keys. Клавішні інструменти. Ну, всі останні є у нас клавішні інструменти. So, accordion. Ну, п'єно ж, мабуть, так? Хоча піаніно ще можна і назвати keyboard і percussion. Так, ми ж також по ньому... Ой, навіть не percussion, sorry. П'єно – це у нас keyboard instrument. Yes, I'm sorry. Так, keyboard instrument. Mm-hmm. Так, what else? Ну, я не знаю, орган, який це інструмент. Wind, мабуть, instrument. Wind and stringed instrument. Окей. Окей, great, well done. Отже, ми з вами повністю виконали вправу 3A. 3A and 3D. So, compare your list with each other. Ну, а потім порівняйте свої списки. Чи правильно ви розподілили ці інструменти? Можливо, ви володієте ще якоюсь додатковою інформацією. So, now let's read what children say about the musical instruments they play. Ці діти грають на різних інструментах, і вони розказують свої історії. Окей. Нам потрібно додати до кожної історії відповідний малюнок. Hello, I'm Susan. I live in Manchester, England. Я Сюзан, я живу в Манчестері, Англії. I love music and learn to play the French horn. Ой, найпростіший музичний інструмент обрала Сюзан. Я люблю музику і я вчуся грати на валторні. Валторна, French horn. This is a wind instrument which is made of special tubes. Це духовий інструмент, який зроблений з спеціальних трубок. I might become a famous musician in future. Можливо, я стану відомим музикантом в майбутньому. Ось наш перший might, промінець наших цих модальних дієслів, який виражає можливість, маленьку можливість. Можливо, я стану, можливо, ні. Ну, це у нас дівчинка B. З валторною. Так, далі. Hello, I'm Brian, I'm practicing on the violin. Violin – це скрипка. D. Я Брайан, і я навчаюсь на скрипці. This is my second year of learning. Це мій другий рік навчання. This musical instrument produces wonderful sounds. Цей музичний інструмент
видає чудові звуки. Different violins have different sounds. Різні скрипки мають різні звуки. The material the instrument is made of is important. Матеріал, з якого зроблений, виготовлений цей інструмент, важливий. The way the instrument is made change the sound. Той спосіб, з якого, яким виготовлений цей інструмент, змінює звук. This one must be created by a real professional. І цей інструмент має бути створений справжнім професіоналом. Must – це 100%. Далі, третє. Hi, I'm Bill. My mom has always wanted me to play the piano. Моя матуся завжди хотіла, щоб я грав на піаніно. She said that it is one of the best instruments. Вона говорить, що це один з найкращих інструментів. Many famous composers played it. Ну, це сі картинка. Багато відомих композиторів грали на ньому. You can play different styles of music on it. Ви можете грати різні стилі музики на ньому. I started playing the piano 3 years ago. Я почав грати на піаніно 3 роки тому. My mom is sure I will always participate in an international contest one day. Моя мама впевнена, що я буду брати участь у міжнародному конкурсі колись. Ну, will participate – це майбутнє. Окей, так, і четверте, ну, залишається у нас ей, волинка. Hi, my name is Mark, I'm from Scotland, я із Шотландії. I started playing the bagpipes when I was 5. Я почав грати на волинках, коли мені було 5. The bagpipes are the Scottish national musical instrument. Волинки – це шотландський національний музичний інструмент. Так. The sound they make is unusual. Звук, який вони утворюють, незвичайний. But the music is good for dancing. Але музика гарна для танцю. So I have been playing the bagpipes for 6 years. Тому я граю на волинках 6 років. I believe I should go to a music school and have more lessons. Я вірю, що я, мені варто піти до музичної школи і мати більше уроків. Then I may take part in Edinburgh military tattoo one day. Тоді, можливо, я візьму участь у фестивалі під назвою Edinburgh Military Tattoo. Ну, Edinburgh – це фестиваль. Edinburgh – Единбурзький. Единбург – це столиця Шотландії. Military – військовий. Можливо, якийсь військовий парад. Edinburgh Tattoo – Military Tattoo in Scotland. Ну, можна подивитися в інтернеті, так, як це виглядає. Ну, ось, for example. The Royal Edinburgh Military Tattoo Festival. Якийсь фестиваль святкування, на якому там вони танцюють, гарцюють, показують красу, міць британської армії, ну, саме шотландської. Ну, і ось усі в спідницях і з волинками. Should перекладається як варто. Мені варто ходити до музичної школи і мати більше уроків. І тоді, можливо, так, я візьму участь у такому ось фестивалі. Окей, давайте з вами прочитаємо післятекстові завдання і подивимося, чи зрозуміли ми тексти чи ні. І так, the sound of this musical instrument is unusual, but it is good for dancing. Ну, це волинка. Це останній одразу A-варіант. Волинка. Так, далі. This is a wind instrument made of special tubes. Окей, ну це перший інструмент, який був у нас. French horn, ось як він називається. Добре, давайте з вами так писати. French horn, мабуть, повністю. Я отак напишу F, H. French horn, це у нас bagpipe, волинка. The material of this instrument... is made of changes its sound. Матеріал цього інструменту, з якого він виготовлений, змінює звук. Ну, це violin, так, скрипка. І остання – це п'єно, звичайно. This is a common keyboard musical instrument. Many children learn to play it. And many composers, yes, great composers, played it as well. Окей. У тексті, в наших текстах, ми з вами зустріли модальні дієслова. Давайте тепер з ними познайомимося ближче. І так, modal verbs are auxiliary verbs. Модальні дієслова, вони ще виступають і допоміжними дієсловами. Тобто вони самі можуть утворювати заперечення і питання. They are used with other main verbs. І вони використовуються з іншими
ну, дієсловами за змістом. Modal verbs are can, could, will, would, may, might, shall, should and must. Ось усі модальні дієслова, які ми бачимо, існують. Ну, і там ще є, звичайно, різноманітні відмінності і композиції цих дієслів. So, modal verbs show the speaker's attitude to or feelings about the situations. Оце варто запам'ятати. Модальні дієслова показують ставлення мовця або його, передають його відчуття з приводу якоїсь ситуації. Тобто модальне дієслово не виражає дію, наприклад, play, jump, drink, eat. Воно виражає ставлення саме мовця або його почуття до якоїсь, з приводу якоїсь ситуації. The same modal verb can be used in different meanings, depending on the situation. Одне й те саме модальне дієслово може вживатися в різних значеннях в залежності від ситуації. Certainty or uncertainty. Що таке certainty? Це впевненість або невпевненість. Отже, 100% впевненість, ми говоримо will. Mom is sure I will participate in an international contest one day. Матуся 100% впевнена, що я буду брати участь у міжнародному змаганні. Далі, 95-100% це у нас deduction. Умозаключення, так? Умовивід, як у Шерлока Холмса, deduction, must або can't, також 95-100%, тобто також майже буде 100%. This one must be created by a real professional. Я на 95-100% впевнений, більше навіть до 100%, що вона має бути зроблена, скрипка, справжніми професіоналами. Далі. 80% це у нас expectation, очікування, should, ну або expectation, або порада, ви знаєте, да? Тобто 80%, коли ми говоримо про те, що ми щось очікуємо, I should go to school, music school and have more lesson, мені варто ходити, я очікую те, що я буду ходити до школи частіше. Should. Далі, 30%-70% впевненості, невпевненості, це невпевненість вже, так? May, might і could, вони між ними можна поставити дорівнює між цими дієсловами. Можливо. Ну і 0% відсотків – це точно впевненість в тому, що не буде щось. 100% не буде. Якщо 100% will – це буде, то 0% – це 100% такого бути не може. We use will або won't when we are certain about something in the future. Ми вживаємо will або won't, ну, його заперечну форму, коли ми впевнені про щось у майбутньому. Що щось буде або чогось 100% не буде. We use must and can't when we know something is certain because it is logical. Ми використовуємо must і can't, коли ми знаємо, що щось очевидне, тому що ми до цього дійшли логікою своєю. Ми зробили умовивід, умозаключення, як Шерлок Холмс так зробив. Or when we make an assumption because of the facts of the situation. Або коли ми робимо припущення через наявні факти даної ситуації. We use should when we expect that something will happen. Ми використовуємо should, коли ми очікуємо, що щось трапиться, так? I should go to, I believe I should go to a music school and have more lessons. Тобто в майбутньому, в найближчому майбутньому я піду до школи. Я очікую це. Так, we use may, might and could when we are uncertain. Ми використовуємо три поспіль цих модальних дієслова, між якими можна ставити дорівнює, коли ми не впевнені. Коли ми в чомусь не впевнені. Це у нас який percentage? 30-70%. Окей. Find the sentences with modal verbs in of exercise 4a and explain how they change the meaning of the main verb. Ми вже це тільки що зробили. Ми тільки що з вами всі ці дієслова абсолютно проговорили. І на, це у нас I might become a famous musician. Це у нас що? Uncertainty, невпевненість. Must – це deduction. Дедукція. Так, метод дедукції, умозаключення. Will participate – це certainty. Очевидно, що я буду брати участь. Матуся так думає. Should – це у нас expectation, очікування. Should go to music school. Ну і may take – це possibility, uncertainty, невпевненість.
Це ми зробили з вами вправу п'яту. Ми тільки що повністю всі наші правила базували саме пояснення на вправі з нашого тексту. Далі. Ну, давайте одразу перейдемо до вправи 6 і 7. Зараз прочитаємо умови. І так, ну, у вас очікує усні два завдання. Working groups. The speaker says a sentence on the topic music and musical instruments. Спікер має сказати якесь речення за темою музика і музичні інструменти. А інші використовують модальні дієслова, щоб дати якесь нове, ну, відтінок значення. Так, до цього. Practice the same sentence with different modal verbs and explain how different they become. Ну, наприклад, візьмемо там щось, скрипку ту ж саму, так? This one must be created by a real professional. Тобто людина на 95% впевнена в тому, що ну, це має бути, скрипка має бути створена професіоналом. Ну, наприклад, скажіть будь-яке інше. This one will be created by a real professional. Ця скрипка, в принципі, скрипка, цей інструмент має бути, так, буде 100% створений справжнім професіоналом. Окей. So, change the meaning, yes? Змініть, будь ласка, значення цих значення дієслова в реченні з допомогою модальних дієслів. I will do my homework. Я зроблю домашнє завдання. I must do my homework. I should do my homework. I may do my homework. I won't do my homework. Так, ось же, як змінюється значення, чи я зроблю його і з якою вірогідністю. Права сьома. Поговоріть про музичний інструмент, на якому граєте ви або ваш товариш. Ну, якщо хтось грає, звичайно. How long have you been practicing? Як довго ви вже практикуєтеся? Розкажіть за моделлю. Ось, будь ласка, модель. Якщо хтось грає, будь ласка, choose your own instrument and try to use these paragraphs in order to explain and maybe to tell about your playing. So, task 8. Write different types of questions to the sentences given below. Напишіть різні види питань до речень, які дані нижче. Побудуйте. Ну, давайте буквально я по одному питанню намагатимусь зараз записати. Okay, so he wants to become a pop star. Who wants he become? Ні, а who wants to become a pop star? Я б так сказала. Who wants to become... I'm sorry, зробила пробіл. Who wants to become a pop star? Pop star. Ви ж не забувайте, що можна, в принципі, поставити загальне питання. Does he want? Does he want to become a pop star? Ось вже у нас і буде питання. Окей, далі. Music helps people to express themselves. Музика допомагає людям самовираженню. Окей, so... Також можна почати з загального питання, будь ласка. Does music, і вже слово help без закінчення s. Does music help people to express themselves? Mm-hmm. What helps people to express themselves? Yes. Що допомагає людям? Виразити себе. What helps people to express themselves? Якщо ми ставимо питання до підмета в реченні, то нам вже допоміжного дієслова не потрібно. I have always dreamt of playing the piano. What What have I always dreamt of? Про що я завжди мріяв? Okay, well done. Next. We enjoy our traditional folk music. Ну, знову ж таки, можна почати з загального питання. Do we enjoy our national folk music? Це найпростіше. Do we enjoy our national folk music? Я взагалі раджу тим, хто... плаваю у цій темі, наприклад, як поставити різноманітні питання. Починати з загального питання. Окей. Наприклад, якщо ви хочете питання поставити до слова traditional folk music, да?
до цього виразу. Ось, будь ласка, what do we enjoy? Чим ми насолоджуємося, да? What? What do we enjoy? Те, до чого ми ставимо питання, вираз, ми його просто вже у цьому питанні спеціальному не виносимо. Далі. My favorite group has already recorded a new album. А давайте почнемо з загального. Has my favorite group. Так, just a moment. Has my favorite group already has my favorite group recorded a new album. Окей, чи записала моя улюблена група новий альбом? Yes. Окей. So. Yet. Already перейшло в yet, так? I'm going to participate in the school concert. Я збираюсь брати участь у шкільному концерті. What concert? What concert? Am I going? Am I going to participate in? To participate in. Вся справа в тому, що в реченні немає жодної зайвої конструкції. In, якщо є, треба його теж залишити, це слово, у нашому реченні. Окей, well done. Ось таким чином. Ну, я дала вам приклади декількох питань. Якщо хочете більше, будь ласка, you're welcome. So, today we have already spoken about musical instruments. So, we spoke about different students who play different instruments. And, of course, we spoke about modal verbs. Okay, about certainty, deduction, expectation, and uncertainty. So, I hope you have realized everything, you have understood everything. So, next time we are going to speak about music lessons. На наступному уроці ми з вами будемо говорити про уроки музики. Будемо працювати з вами на сторінках 100, 101 і 102 нашого підручника. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye. See you.